Привіт, мене звати Дар'я Марусик, я працюю головою департаменту комунікації Ukraine Fashion Week, а також я курую наші проекти, які допомагають розвивати сталу моду в Україні. Вже декілька років я вивчаю sustainable fashion як теоретично, так і практично. І сьогодні sustainability не є трендом або тенденцією, це необхідність нашого життя. Все більше споживачів стають освіченішими в цих питаннях, все більше виробників ініціюють трансформацію системної модної індустрії. Тим не менш, існує дуже багато понять, які все ще плутають. Також професійний медіа все більше звертається до нових термінів, які раніше не були настільки популярними. Саме тому сьогоднішню розмову я б хотіла присвятити Sustainable Fashion Glossary та розповісти про 10 понять, які зараз є дуже вживаними у модному дискурсі. Перше поняття – це, власне, Sustainable Fashion або стійка мода. Для мене Sustainable Fashion – це постійний розвиток і постійне вдосконалення. Також я ототожнюю це поняття із турботою. Турботою про навколишнє середовище, турботою про людей, турботою про планету. І в першу чергу турботою про майбутнє. Для мене sustainable fashion – це історія про відповідальність, оскільки ми, як і споживачі, і як виробники, і дизайнери одягу, маємо нести відповідальність за кожну нашу дію, оскільки кожна наша дія має наслідки. У 88-му році Організація Об'єднаних Націй визначила sustainable development як розвиток, що відповідає потребам сьогодення, без шкоди для навколишнього середовища та можливості для майбутніх поколінь задовольняти власні потреби. Отже, стійка мода або sustainable fashion – це пошук балансу при розробці, виробництві та споживанні одягу. Також варто зазначити, що sustainable fashion, sustainable development в цілому, тобто стійкий розвиток, включає в себе багато аспектів сфер нашого життя – від соціально-культурного до економічного, екологічного та етичного. Етична мода. Дуже часто в модному дискурсі поняття sustainable fashion та етичної моди є рівнозначними та часто їх вживають як синоніми. Але, тим не менш, етична мода, вона все ж таки більше пов'язана із соціальним аспектом sustainable розвитку в цілому. Коли ми говоримо про етичну моду, ми в першу чергу говоримо про умови праці людей, які задіяні в індустрії, про заробітну плату, про соціально-культурні аспекти. Також термін етична мода часто вживається, коли ми говоримо про добробут тварин в модній індустрії. Це поняття вживається разом із поняттями веганської моди, cruelty-free моди, peaceful fashion. Тобто ці поняття мають говорити споживачу про те, що цей одяг був створений без шкоди для тварин. Fast fashion або швидка мода. Швидка мода – це бізнес-модель виробництва продуктів та товарів за дуже низькою собівартістю та відносно низькою розрібною ціною. Зазвичай швидка мода – це дешевий модний одяг, що виробляється із шаленою швидкістю. З такою шаленою швидкістю споживачі купують цей одяг. І так само швидко вони викидають його, тому що одяг цей не є якісним, а також він дуже швидко виходить із моди. Подібний одяг утворює ключову частину токсичної системи перевиробництва і переспоживання. І саме швидка мода є найбільш неекологічною модою в світі. Більш того, швидка мода є дуже неетичною по відношенню до всіх людей, які задіяні у створенні дешевого одягу, оскільки низька собівартість товару досягається шляхом зниження заробітної плати людей, які працюють у фаст-фешн-індустрії. Slow fashion або повільна мода – це дуже модне сьогодні поняття, і воно дуже часто використовується у модному словнику. Тим не менш, часто люди не розуміють, що slow fashion – це не є синонімом sustainable fashion, це є складовою sustainability. І slow fashion – це в цілому так само модель і виробництва, і споживання одягу, яка є протилежною до fast fashion. Ця модель враховує процеси та ресурси, необхідні для виготовлення одягу, зокрема, зосереджуючи увагу на стійкості. Грубо кажучи, slow fashion значить купувати рідше, купувати якісніше, можливо, купувати дещо дорожче. Так само це і стосується дизайнерів та виробників. Виробляти рідше, виробляти якісніші колекції із більш якісніших тканин, виробляти дизайн, який буде позачасовим, тобто не вийде з моди через декілька сезонів, а також етично та екологічно ставитися до усіх процесів виробництва в цілому. Circular fashion – циркулярна мода або, ще можна казати, кругова мода. Це досить складне поняття і досить складний бізнес-процес, до якого зараз прагнуть перейти всі модні великі виробники, і не тільки модні виробники, а промисловість в цілому. Основою циркулярної
економіки, моди, виробництва є використання вторинного ресурсу для створення нового продукту. Це в ідеалі і це, грубо кажучи. Також продукти, які створені в системі циркулярної моди, циркулярного виробництва, можуть використовуватися повторно для створення нових продуктів. Тим не менш, насправді, наразі 90% фешн-індустрії є лінійною. Тобто, коли ми беремо новий ресурс, ми створюємо новий продукт, а далі ми його передаємо споживачу і утилізуємо. Тут коло не замикається. В циркулярній же моделі ми замикаємо коло. Але трансформація, процес трансформації та переходу від лінійної системи до циркулярної є досить складним, важким та дорогим. Саме тому як великі виробники, так і невеличкі бренди створюють альтернативні рішення для того, щоб просто продовжити термін життя власного продукту. Вони надають послуги з ремонту, вони дозволяють перепродавати ці речі, вони шерять ці речі. Це все є компонентами циркулярної моди. Ресайклінг. В перекладі переробка. Переробка старих продуктів у нові продукти. Цей термін зараз дуже часто використовується в всіх сферах бізнесу, оскільки цей процес є дуже запотребованим і багато виробництв переробляють старі речі в нові речі. Ми можемо говорити про ресайклінг на прикладі переробки пластику. Пластик – це матеріал, який використовується всюди. Ми стикаємося з ним на кожному кроці нашого життя. Від обгортки цукерки до безпосереднього одягу, який ми з вами носимо, оскільки поліестровий одяг – це також є пластик. І саме тому, що дуже багато в світі пластикових речей, великі виробники стикаються з тим, що вони мають використовувати цю сировину як вторинну сировину для створення нових продуктів. Так, переробка пластику є більш екологічнішою і більш етичнішою по відношенню до планети, але вона є більш і дорогою. Тим не менш, питання переробки в цілому є досить дискусійним питанням, оскільки якщо ми говоримо про пластик, то ми переробляємо пластик і все одно робимо пластикові речі. Тобто пластик з природи не виходить. Transparency або прозорість. Це модель відкритого обміну інформацією. Для бренда це значить, що споживач має вільний доступ до даних про те, де, ким і як була створена річ. Бути прозорим для бренда також значить бути відповідальним перед кожним суб'єктом, який бере участь у виробництві продукту від безпосереднього створення дизайну до кінцевого продукту, який ми вже бачимо на полицях. Прозорість є одним із найбільш важливих аспектів sustainability, оскільки саме завдяки прозорості ми можемо контролювати всі процеси виробництва одягу або будь-якого іншого продукту і тим самим мати впевненість в тому, що цей продукт є дійсно екологічним та етнічним по відношенню до нас з вами та планети. Traceability або відслідкованість. Для брендів, особливо для великих компаній, іноді дуже важко відстежувати походження матеріалів, наприклад. І traceability, власне, значить знання всіх ланцюжків поставок, всіх компонентів та складових продукту, а також де, ким, коли і при яких умовах ці компоненти були створені. Цей критерій є складовою прозорості. Без можливості відстежування компонентів товару бренд не може бути прозорим перед своїм споживачем. Biodegradable або біорозкладний. Це досить просте поняття, яке також зараз дуже часто використовується для позначки матеріалів, з яких створена річ. І ми можемо прочитати biodegradable як і на ярличках одягу, так і на пакуванні, наприклад, якихось косметичних засобів. Biodegradable насправді значить, що цей матеріал може розкладатися без шкоди для природи і повністю. Carbon neutral або вуглецево нейтральний. Великі компанії часто інвестують досить великі гроші або віддають частину свого прибутку на компенсацію свого вуглецевого сліду. Тобто вони підтримують екологічні та зелені сталі проекти, наприклад, такі як висаджування дерев або відновлення водоймів чи лісів, для того, щоб балансувати свій негативний вплив на природу. Так само можуть робити і звичайні споживачі у своєму приватному житті. Наприклад, якщо ми користуємось для подорожі літаком, що є дуже неекологічним, ми можемо заплатити певну суму в спеціальній компанії, які переводять гроші для розвитку екологічних проєктів і тим самим також збалансувати свій екологічний слід. Diversity and inclusivity – різноманітність та інклюзивність. Різноманітність чи інклюзивність – це аспект етичної моди, який безпосередньо стосується залучення дуже різних людей у всі ланки виробництва продукту. Якщо, наприклад, бренд одягу створює дуже широку лінійку розмірів, обслуговує абсолютно різних людей, різних фактур, ми говоримо про diversity та інклюзивність. Якщо бренд піднімає соціально важливі питання в своїх колекціях, підтримує LGBTQ+ ком'юніті, підтримує соціальні активістські течії,
підтримує питання гендерної рівності, ми також говоримо про diversity і інклюзивність. Зараз сталий розвиток неможливий без diversity та інклюзивності, оскільки це невід'ємні компоненти етичної моди. Більш того, дослідження говорить, що компанії, які підтримують diversity та інклюзивність, є більш фінансово успішними та є найбільш екологічними на ринку. Це досить невеликий гласарій, який складається з невеликої кількості термін, але, на мою думку, ці терміни сьогодні має знати кожен. Також я сподіваюся, що це відео може надихнути вас на вивчення теми та на вивчення більшої кількості термінів, які допоможуть вам бути більш освіченими як споживачами, так і виробниками.